Всем привет! Так, потравлюємо, віємо і травимо зерно на посів. В процесі засніму. Ось така пшеничка. Ось такі відходи. Протравлюю у бігбеги. Нормально получається. Ось вже натравили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий. Там ще другого сорта купили пшеничку. Буде ще колонія у нас цей год посіяна і наша. Така різниця. Так, наш МТЗ з погрузчиком, як завжди, виручає. Все ним робимо і грузимо, і розгружаємо. Вила дуже удобно такого плана делать. Потравили, розгрузили і стоїть уже, жде свого времени. Так, ну все, всем пока.